Історичний крок на зустріч європейським нормам боротьби із допінгом здійснила Суперліга. Вперше в історії головного баскетбольного чемпіонату країни було влаштовано допінг-контроль. Для здійснення цієї місії запросили європейського фахівця, який відвідав матчі фінальної і бронзової серій. А розпочав доктор Джордже Чурчич із київського меридіану, де після третього матчу протистояння за чемпіонство шляхом сліпого жеребкування для проходження тесту на заборонені стимулятори було обрано по 4 гравці з кожної команди. Ми проводимо допінг-контроль по всій Європі. І це нормально, що гравці знайомі із відповідною процедурою. Перш за все, офіцер, уповноважений здійснювати перевірку, має прибути до спеціальної кімнати, як ця, де ми зараз перебуваємо. Він має тут бути за годину до гри, а потім він повідомляє лікарям команд про здійснення контролю. За півгодини до завершення матчу відбувається жеребкування, за яким визначаються кандидати на проходження тесту. Ось це мішечки для жеребкування. В них кладуться папірці з номерами усіх баскетболістів, заявлених на матч. Я по черзі витягаю номерки. Цього разу було заплановано обрати по 4 гравці. Вони здали аналізи за допомогою спеціальних контейнерів, які ми доправимо до лабораторії для визначення наявності чи відсутності у них заборонених для вживання речовин. Подібні допінг-перевірки відбуваються в усьому світі вже понад 100 років. Перші згадки про боротьбу із нечесним використанням штучних стимуляторів з'явилися на початку минулого століття, коли допінг вколювали тваринам під час змагань із кінних перегонів. Відтоді розгорнулася справжня війна озброєнь. Фармакологічні компанії почали вигадувати новітні препарати для покращення спортивних результатів. А Міжнародний олімпійський комітет створив Всесвітню антидопінгову агенцію, уповноваживши її відстежувати і карати схильних до нечесної боротьби спортсменів. Баскетбол не виняток. Ну, це, в принципі, практика, європейська мірова практика. Вже то, що случається іноді, що ігроки то ли с легкомыслия, то ли с каких-то других-то причин они нарушают правила и применяют какие-то или препараты, или какие-то другие нарушения. Такие случаи имеются в Европе, и оно впрямую пока Украина затронула только косвенным способом. То есть игроки, которые приехали на Украину играть, имели такие нарушения раньше в других странах. Ну и Украина, конечно, как европейская страна, должна тоже соблюдать эти правила. Для України така практика новітня. Однак більшість гравців і тренерів спокійно сприймають її запровадження. Останні 3 сезони я відіграв у Греції, і там допінг-контроль проводили після кожного матчу. Для цього обирали 2 гравців із кожної команди. Так має бути, це дуже важливо для спорту. Випадки, коли баскетболістів ловили на вживанні допінгу, можна перелічити на пальцях. Утім, для того, щоб уникнути зайвих непорозумінь і чуток, Асоціація баскетбольних клубів України «Суперліга» зважилася на впровадження усталеної європейської норми. Ти ж не можеш випити допінг, який тобі допоможе там попасти 10 разів підряд. Ну, тобто, ясно, але щоб якось трошки нівелювати різні моменти, там, ой, може, чому він бігав і не задихався, а може він щось там, якісь там ці таблетки випив, чи ще щось таке. Для цього робиться цей тест. Ну, це розпространена практика, як би, во всіх сильніших чемпіонатах європейських проводяться допінг-контролі на фінальних, полуфінальних іграх. Поэтому ми посчитали, що, як би, ми как лига тоже двигаемся вперед, и, соответственно, как бы там приняли решение о том, что на финальных матчах должен проводиться допинг-контроль в Украине. Эта практика должна быть, дабы соревновательный процесс привести к полному абсолютному равенству. Після відвідин столиці пан Чурчич вирушив до Запоріжжя, в якому провів аналогічну процедуру з учасниками бронзової серії – гравцями Ферро за НТУ і Говерли. А результати досліджень мають з'явитися лише після того, як контейнери з аналізами надійдуть до лабораторії, акредитованої ВАДА у Відні. Це бокси для транспортування аналізів. Коли гравець віддає пробірку із рідиною, вона виглядає ось так, то тут має бути щонайменше 19 мл. Після цього я вміщую ці резервуари сюди. Тут 2 пляшечки, так звані проба А і Б. Усе герметично запаковано, тому гравці убезпечені від якихось маніпуляцій і можуть бути переконані, що їхні аналізи будуть доправлені до лабораторії. А вже там не знатимуть, кого саме тестуватимуть. Вони мають лише номер і відповідно до нього повідомляють нам результати. Все більше і більше наша Суперліга приближається к європейському рівню. Це стосується і ігор чемпіонату, і кількості, і інтересу матчей, і качества ігри. В світі цього введення допінг-контролю
Мы считаем, что это необходимая мера и правильное решение учредителей Суперлиги с этого года вести допинг-контроль. Співпрацею із Суперлігою офіцер із допінг-контролю залишився задоволеним і поділився кумедним випадком зі своєї практики. Пригадую одного гравця в іспанському чемпіонаті десь 5 чи 6 років тому. Я очікував близько 8 годин. Після гри він випив 12 літрів води. Його живіт здувся, як у вагітної жінки. Однак ми мусили чекати і таки домоглися бажаного результату. Як мені потім розповідали, він усю ніч не міг заснути і що 10 хвилин бігав до вбиральні. На щастя, такі випадки поодинокі, і частіше все минає доволі швидко. Перший досвід здійснення перевірки на використання допінгу маємо. Однак на досягнутому Суперліга не зупинятиметься. Сама ціль не те, що поймати там кого-то, хто нарушив, а іменно сама профілактика. Тобто те, що ігроки і доктори клубів, і самі клуби знають, що перевірка буде, я думаю, кого-то відтолкне від такого соблазна, возможно, где-то получить нечестное преимущество. Мы должны быть на уровне. На уровне европейских стран, где борьба против допинга ведется так, как положено.